Тихо! І я прошу вас призначити. Візьміть мікрофон, пожалуйста, плохо слышно. Послухайте, я не фотогенічний, розмовляю. Прошу вас призначити громадські слухання. Я готов прийти громадські слухання з метою зняття напруги у суспільстві. Рапорт написали за. А як же будете по громадські слухання вже призначені? Ну ви ж не знаєте, ну що. Так ви ж не пройдете громадські слухання, звідти я призначений, я нікуди не піду. Валерко, ви ТВО? Ви ТВО чи вже начальник? Дайте я скажу. Я хочу сказати, що я так розумію, що у вас немає ніякого проти мене. Персонально немає. Ні, не було нічого, не було. Послухайте, будь ласка. І, во-первых, всі сайти сьогодні заблокировані, щоб отримати доступну общественную інформацію по поводу вас. Чому вони заблокировані? Там з 1981 по 14-й Рома, ще раз блокують. Ну, я не спитали, послухали. Я не спілкувався ні в однокласниках, ні в ніяких цих самих, як вони називаються, ні в яких чатах не участвував. І взагалі з комп'ютером не дуже дуже. Скажу чесно. Тому я готовий, лічно як я зрозумів з ваших претензій до мене, то ви просто хочете зі мною познайомитись і висказати свої побажання в роботі, мова йде по кастинг, розумієте? Чи пройдете, чи ні, ніхто не знає. Може не пройде. Ми вас не призначили, громада вас не призначала, панове. Давайте почнемо з цього. Не узгоджувала. Дарі спокій. Требування громади видало одно. Рапорт. Пишіть рапорт об своїй відставці. Розумієте, ми мешканці, ми тут живемо, ми знаємо, що наше місто, а ми вас взагалі не знаємо, хто ви, що ви, чим ви дишите. Почекайте, це інше питання. Сьогодні. Процедура призначення була непрозора. Все, сьогодні питання в процедурі призначення. Що владою, новою владою вже був задекларований принцип. Перед тим, як призначати на ключові посади в областях, в тому числі в Житомирській області, має кандидат пройти громадське обговорення, слухання. Ця процедура була не витримана і взагалі відсутня, не узгоджена ваша кандидатура. Ви стали заложником цієї ситуації. Заручником. Заручником, да. Тому ми вимагаємо громадськості до влади звернення про те, щоб вони ті принципи, які були задекларовані після Майдану, вони їх витримували. І, знаєте, не ставити перед фактом людей про те, що от є призначення і ви приймаєте, да? І ми узнаємо вашу біографію. Громадські слухання – це трошки інше. Тому ми вам пропонуємо, не, знову ж таки, враховуючи ту ситуацію, яка склалася сьогодні в регіоні, да, не напружувати її. А якщо у вас на ваш є рапорт чи наказ на призначення, написати заяву на звільнення. І як кандидат ви проходите громадські слухання. І тоді, знову ж таки, о той принцип прозорості призначення, він буде витриманий владою. А так ставити перед фактом, ми зібралися, поговорили і розійшлись, це не та ситуація. Добре, я зараз їду в Київ, доповів ваші претензії. Ви можете вернутися туди з Чеботарем? Або з вашим паном Аваком. Аваком. Зіночка десь тут запрошувала до Києва. Ні, давайте пана Авакова хай приїде сюди, ми хочемо його тут особисто побачити. Слівський Чеботар. Хай вона подивиться в очі, як він призначення робить. Я на сьогодні один з начальників ОБСТ, яких дуже багато. Якщо кожен буде тягнути Авакова до себе в області, то ви зрозумієте. Все ж таки, ми готові підписати листа від громади, я щоб ви хочете його побачити. Я з повагою відношусь до вас, до кожного, і я розумію ваше невдоволення цією ситуацією. Я його доповів, і зараз буду їхати до Києва і ще раз доповідати цю ситуацію. Мова про процедуру. Тільки про процедуру. Було громада просто розсіді, що б'ють проламати через коліно. Не буде з громади ніяких співпраців. Тільки за цього причина. Я прошу вас особисто і всієї громади не доводити ту ситуацію, що може завтра бути шини, те, що тут вже приходили для цього. Оце, знову ж таки, ті руки, які ніхто не хоче йти, розуміючи, взагалі ситуація склалася в країні. Але от такі призначення, вони провокують на такі радикальні дії. І все ж таки, не пишіть, може бути не звільнення рапорту, може дуже то занадто. Не пишіть, щоб в такій ситуації ви якось це не можете
приступити до обов'язків. На виконання своїх обов'язків. Я доповім, ви як офіцер, як служачий, не саме розумієте, що мені казати. Я вам скажу так, я в свій час розвернувся, написав рапорт на звільнення і пішов. І сьогодні я вам дивлюсь в очі, отак прямо, бачите? Що я чого хлопцям батро, ви таке запропонуєте, що ви не можете виконати задачу, кидайте автомати. Не треба. Ви прийшли працювати для нас і для нас. Пане полковнику, коли ми тут з вами зустрічаємося? Я приїду в Київ. Я завжди радий вас бачити. Я приїду, ви, будь ласка, в будь-який час. Скажіть, будь ласка, час і дату зустрічі з громадою ось тут. Зранку, котрі години? О 10-й, о 9-й, коли будете? Я думаю, з самого. Тоді 9-та година, ми тут всі приходимо і чекаємо зустріч з вами. Боже? Так, нормально. Ну, зразу. Не буде такого, як це. Тобто завтра 9 ранку ми тут зустрічаємося. Ну, цього конкретного рішення. Дякую. Все, добре, все добре. Все найкраще. Завтра.